Професійно-технічні училища Кропивницького можуть залишитись без фінансування, якщо Міністерство освіти не виконає вимоги очільника обласного центру Андрія Райковича. Мер пояснив, зобов'язання отримувати ПТУ міська влада отримала, а от повної передачі їх місту ніхто не погодив. Тому повноваження для адміністрування цих закладів відсутні. Через це міськрада не закладатиме кошти на фінансування професійно-технічних училищ, поки не отримує заклади на баланс міста. Кожного місяця ми звертаємося до міністра особисто з листом за моїм підписом. В слідуючому бюджетному році не буде рішення з боку міністерства, хай пеняють на себе. Ми не можемо їх вдосконалювати, ми не можемо їх адаптувати до ринку праці міста. І дуже багато спеціальностей, які продовжують в 2017-2018 році викладати в наших професійно-технічних училищах, місту не потрібні.